вам скажу, перше ми, хай влада готується, ми проведемо народний праймеріс. Не буде більше сфальшованих екзит-полів або опитувань за величезні гроші олігарха при владі чи олігархів. Ми покажемо правду, правдиву картину задовго до виборів і під час виборів. Ви будете готові, якщо праймеріс покаже, що в Тимошенко більший рейтинг, ви будете готові поступитися? Я вже готовий, не тільки щодо Тимошенко, а вже готовий, в принципі, до таких дій, про які я щойно розказав. Більш того, я їх зараз і роблю. Не важливо, хто в який кабінет всядеться, головне – змінити цю систему.